Я Дзюба Іван Станіславович, мені 32 роки, Хмельницької області, місто Славута. Служив 4-та танкова бригада, розвідка. До війни працював автодетелінг, подетальний уход за автомобілем, поліровка. І до цього не був військовим. 22 вересня 22-го року був мобілізований. На початку грудня, це перший бойовий виїзд був Бахмут, попали під ворожий обстріл. Частина людей вийшла, а ми втрьох залишились в оточенні. Не мали ні спальників, ні води, ні їжі. Приходилось поки що, як кажуть, був сніг, то сніг їде. Ми виживали у цих 7 днів в оточенні під відкритим небом. Перші дні дуже сильні були морози. Я вже і відчував, що кінцівки, якісь проценти вже були відморожені. Почали виповзати в сторону, там, де й попали під обстріл. Ну і нас десь вони чи в бінокль побачили і впереді нас вийшли. Взяли вже нас ЧВК «Вагнер». Піддавали тортурам, зробили обезболюючи. Оце. Ну тільки чув, як якоюсь пилкою пиляють по очереді. В першу чергу мрія – то стати на ноги, отримати протези, щоб можна було більш-менш повноцінним життям жити. Буває, навіть сниться, що я вже на протезах. Хочеться швидше, вже, як кажуть, стати на ноги. Моя співрозмовниця – співачка, фіналістка шоу «Голос країни 12» Марта Лепчей. Вітаю. Вітаю. Марто, по-перше, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами, бо знаю, ви щойно приїхали, щойно з дороги. Знаю, що все в нас буде класно, що все вдасться. Вечір обіцяє бути дуже емоційним. Люди в нас неймовірні. Нам вдасться допомогти 11 бійцям. Дуже скоро розпочнеться те, заради чого ви приїхали. Так. Розкажіть, що це буде? Рада за запрошення. Дякую вам. Це буде концерт. Це серія благодійних концертів, які допомагають важкопораненим бійцям повертатись до повноцінного життя. Ми фінансуємо протезування, це біонічні протези, і всі 100% коштів передаємо на закупівлю таких протезів і реабілітацію бійців. У концертах беруть участь ще ваші, називаємо їх коліжанками, також відомі співачки. Кола, Роксолана, Енже Крейда, ви. Як організувався цей колектив і кому належить ідея провести цей тур? Ідею створила я. Я захотіла допомогти ще більшій кількості бійців. І я вирішила, що саме голосом, саме творчістю можна допомогти зібрати кошти. Саме тому я зробила відеозвернення в Інстаграмі, звернулася до дівчат, запросила їх в тур, і вони не відмовили. Вони погодилися через те, що я співаю. Моя суперсила – це голос. Я вирішила запросити ще трьох прекрасних, дуже талановитих співачок, які актуальні сьогодні, які також допомагають Збройним силам України. І це мене надихає. Творчість дівчат і ваша творчість, ви якось однаково працюєте? Чи, можливо, доповнюєте одна іншу? Як оця співпраця відбувається в турі? Ми швидше всього доповнюємо одна іншу, адже кожна з нас працює в своєму жанрі музичному і представляє різні напрямки, але в цьому і насправді прекрасність того, що ми робимо, тому що ми співаємо для українців, і ми допомагаємо українцям, і це круто. Глядачі на концерті побачать, почують, що там буде відбуватися. Мені доводилося бачити, читати, що вас називають ваші земляки фольк-співачкою. Чи співаєте ви такі пісні? Що в репертуарі? Я виросла в регіоні, де дуже багато є традицій. Мене з маличку батько навчав традиційним фольковим композиціям. І
Через це я знаю їх велику кількість і багато співала. Однак мій напрямок музичний – це поп-рок. І ці пісні, наразі їх вже 5. І на кожному концерті я, як вперше, представляю для кожного міста їх і транслюю свою творчість саме таким чином в поп-рок жанрі. Був концерт в Одесі, так? Так. Перед цим. І це перший концерт? Це був перший концерт. Як вас сприймала публіка? І чи вдало, на ваш погляд, ви підібрали репертуар? Чи, можливо, щось будете змінювати? Навряд чи будемо щось змінювати, тому що програма сформована, і це саме те, що я хочу сказати. І мені хочеться транслювати думки, емоції свого народу. І саме таку тематику я піднімаю в своїх піснях. Ота пісня «Там, де ти», відео зняти це дуже зачіпає. Як довго ви створювали це відео? І чи співаєте цю пісню на концерті? Обов'язково. Обов'язково виконую цю композицію. Зйомки кліпу тривали кілька днів у Варшаві. Були дуже насичені зйомки, адже зачіпались дуже важливі і потрібні емоції, тому що це такий міні-фільм на 3 хвилини, який зображає біль, почуття, любов, розлуку. Справді, це дуже важлива і болюча тема. Знаєте, ви якось говорили в одному з інтерв'ю, що вам є що сказати, і зараз повторили, це участь у телевізійному шоу, і там, де ви були у фіналі, вона, напевно, дала змогу вам говорити це, вийти на велику сцену і говорити те, що ви хочете сказати. І це, напевно, щаслива доля. Чи ви вірите ви в долю? Я вірю в долю обов'язково і вірю в працелюбство. Одне без іншого не існує і неможливе. За будь-яким талантом чи долею стоїть величезна праця, віра в себе і віра команди, яка поруч. У мене така є, і це компанія, команда Music Brothers. І це прекрасно. Ви виступали перед військовими. Вам доводилося це робити, і ви виступали, от цей виступ, концерт в Одесі. Чи відчули ви якусь різницю, чи то немає взагалі ніякої різниці між тою публікою? Через те, що мою творчість ще не зі всією творчістю ознайомилися, сприймають з цікавістю. Із очікуванням, а що це буде? Адже пісню «Там, де ти» та кліп вже багато глядачів і слухачів моїх знає і дуже любить. І подивилися багато. І подивились, так. І мені дуже приємно, що ця відеоробота, ця пісня відгукується в серцях українців. Адже це те, заради чого я і роблю цю справу. Тому прийом був неймовірний, вище будь-яких моїх очікувань, і я цьому неймовірно рада. Дуже вам дякую за розмову, і цей тур нескорені, хай буде вдалим, і бажаю вам досягти тої мети, ну і разом переможемо. Дякую вам за запрошення, вдячна. Слава Україні! Героям слава!